За роком рік мов річка плине, сьогодні в мене іменини. І вже отримав я із рання від багатьох дітей вітання. А всюди музика лунає, радіє весь дитячий сад. Ялинка барвами заграє для всіх дорослих і малят. І з віршами, танцями, хороводами та піснями так малюки Волочиського «День за зірочка» проводжають важкий 2022 рік. Натомість і дітки, і їх батьки, а також місцеві вихователі сподіваються на сприятливий для нашої країни переможний 2023 рік. В умовах війни, можливо, і не потрібно було б проводити свято, але дітки чекають. Ми хочемо, щоб наші діти не чули вибухів, зброї. Нехай воно закінчиться тільки повітряними тривогами. Дітки чекають свята, особливо чекають подарунків, адже вони маленькі. Нехай їхня пам'ять тільки буде в хороших, добрих спогадах про заклад дошкільної освіти. За 10 місяців війни, додає директорка закладу, вже навчились реагувати на повітряні тривоги, облаштували місця для перебування дітей, у сховищі навіть поставили ялинку. Ми всі пристосовані вже до умов війни. В закладі є підвальне приміщення, яке обладнане для перебування дітей під час повітряної тривоги. Ми забезпечені генератором. У нас в закладі є 6 буржуйок. Кожного ранку в нас відповідальна особа, яка відповідає за бомбосховище наше, приходить зранку, розпалює буржуйки на випадок, якщо буде повітряна тривога, щоб діткам було тепло в підвалі. В підвалі в нас обладнано ліжками, навіть ми поставили зараз новорічну ялинку, прикрасили, тому що нещодавно у нас була повітряна тривога, 5 годин на протязі 5 годин, і там проводилася остання генеральна репетиція до новорічного свята. Кожна дитина в ці святкові дні очікує подарунків та дива. Вже традиційно, з року в рік малеча отримує солодощі від благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч». Кожного року традиційно долучається благодійний фонд Сергія Лабазюка та Віолетти Лабазюк до привітань і дарує чудові подарунки. Дітки, я вас вітаю з новорічними святами. Бажаю, щоб в наступному році всі ваші найзаповітніші мрії здійснилися та бажання. Тільки позитивних вам емоцій, здоров'я, радості і мирного неба. А це вже новорічний ранок у День за сонечко. Перше новорічне свято своїх синів двійнят відвідав Руслан Шевцов. Батько каже, у садочку діткам безпечніше, ніж вдома під час повітряних тривог. Тому, коли постало питання, чи віддавати дітей, не задумувався. Як батько і паралельно депутат міської ради, я, обійшовши всі садики, подивився, яка обстановка, подивився бомбосховище або укриття. І всі садики у нас в Волочиську мають такі сховища, вони вже облаштовані під дітей, там і проводяться і свята, і їсти дітям приносять в сховище. Тому я думаю, що тут буде найбезпечніше, чим бути вдома в будинку. Наразі у цьому ДНЗ це був завершальний етап проведення новорічних ранків. Керівництво каже, свята були дещо видозмінені, зважаючи на війну. Сьогодні завершили вже останнє свято для дітей, не в звичному режимі, але я думаю, що сьогодні свято і попередні свята дало провести без повітряних тривог. Діти отримали задоволення, отримали солодощі від благодійного фонду Сергія Петровича Лабазюка. Я думаю, що вони задоволені. Представники благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» цього року тільки у Волочиську, Наркевицьку та Вітовецьку громади передали більше 1000 солодких подарунків. Так, як в Україні зараз, на жаль, іде війна, і всі сили благодійного фонду, вся фінансова допомога більшості йде на підтримку Збройним силам України, нашим хлопцям, героям на передову, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість бути на таких чудових новорічних ранках. Але благодійний фонд не міг залишити найменших наших мешканців без таких чеканих солодких подаруночків.
І тому, як традиційно, напередодні новорічних та різдвяних свят ми розвезли новорічні подарунки по всіх дошкільних закладах громади. У кількості більше 1000 подарунків. Із попелюшкою, гномиками та сніжинками новорічний ранок провели й у групі «Чомусіки» Іванковецького Дензе. На чолі із вихователями діти влаштували казку у приміщенні садочку. Виконуюча обов'язки директорки Алла Чубенко розповідає, діти старанно вчили всі номери, адже дуже хотіли свята. Дітям треба якесь свято. Ну, я не думаю, що треба дітей обмежити було в цьому. Дітки хотіли, дітки старалися. Ну, трошки сьогодні для них був стрес, тому що багато дуже, знаєте, карантинні обмеження, діти відвикли від гостей. Ну, я думаю, що треба було це зробити. В умовах навіть воєнного часу, може трошки щось не так, може, але дітям ми зробили свято. Ну, ми українці, нас не злякати ні ракетами, ні виключені. Попри постійні тривоги та спуски в укриття, малеча створила справжнє новорічне свято. І аби підсолодити святковий день, представники благодійного фонду Сергія Лабазюками поруч подарували маленьким українцям солодкі пакуночки. Хочу вам подякувати за ту казку, яку ви сьогодні подарували. Надзвичайно потужний, креативний, педагогічний колектив, який сьогодні просто вразив, коли створив ось таке свято в умовах війни. В умовах постійних тривог, сирен, постійного відключення електроенергії. Загалом представники благодійного фонду Сергія Лабазюками поруч та помічники нардепа подарували понад 2500 солодких подарунків для малечі Волочиської, Війтовецької, Наркевицької, Лісово-Гринівецької, Росишанської, Чорноострівської, Гвардійської та сіл Хмельницької громад.